Ви дивитеся новини, ми продовжуємо випуск. Російська авіація розбомбила табір біженців у сирійському Ідлібі. 10 мирних жителів загинули, ще 15 дістали поранення. Про це турецькі агенції Анадолу повідомили сирійські повстанці. За інформацією медіа, російський Су-24 двічі вдарив по селищу Хас на півдні міста. За даними сирійської гуманітарної організації «Білі каски», бомбардування припало на темний час доби. Ідліб уходить у зону деескалації в Сирії.